Це не моя. Ви ж повідомиш, скільки інтересів? У мене, тому що моя фамілія там. Це ваша дружина? Да. Ну, чого, скільки ви платите за місто ваша родина, чого, наприклад, не ваша? Ми все платимо, і якщо не проголосують, будемо платити далі, а може звернемося все. Тема закрита. А чого? Все, чого? Кажу, тема закрита. Ви не хочете сказати? Не хочу. Зрозуміло. Да. Я відмовляюся від оренди. Зрозуміло. Моя жінка не хоче платити. Не хоче? А там вже нерухоме майно, правильно? А я плачу.